Зараз доєднуємо Андрія Юсова до розмови. Це представник Головного управління розвідки Міноборони України. Вітаємо вас, пане Андрію. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава, слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж. 53-й обмін. 3300 наших вдома повернулися з полонів і за стінків. Дуже багато людей не повернулися. Ми не будемо питати про цифру, скільки ще чекають свого повернення додому. Коли 54-й обмін, пане Андрію? Насамперед, звісно, ми не комунікуємо цифри, але повірте, що всі дані фіксуються, збираються, і з родинами військовополонених триває постійний контакт і робота. Держава нікого не забула. І навіть якщо Червоний Хрест когось не побачив з якихось причин, то реєстри координаційного штабу, Національного інформаційного бюро, інформація СБУ все враховує і всі дані збирає. Стосовно обміну, можу сказати, що операція триває, і в ході цієї операції сьогодні повернуто 90 наших захисників. І так робиться все можливе і ведеться роботи, щоб найближчим часом були іще добрі новини. І ви обов'язково про це офіційно почуєте. Пане Андрію, ми розуміємо, що подробиці цієї операції ви не повідомите за жодних обставин, оскільки це може зашкодити подальшим обмінам. А в якому стані наші, які повернулись, в фізичному стані? Ну, тому що в порівнянні з тим, як тут знаходяться їхні військовополонені, ну, до того, що відбувається на території Російської Федерації з нашими військовополоненими, багато питань. У якому стані наші? Зараз для того, щоб оцінити стан, ну, власне, перша допомога ось прямо зараз надається, і обстеження необхідні проходяться, а після цього буде реабілітація. Відверто, стан різний. І ви на кадрах могли бачити, бачите пізніше більше фото і відео, були карети швидкої допомоги, як у кожного разу. І це означає, що так, є і важко поранені, і важко хворі. В цілому стан різниця від місця перебування, звичайно, від умов отримання. І так, в середньому, звичайно, Україна значно серйозніше ставиться до міжнародного гуманітарного права і дотримується Женевської конвенції. І про що можуть переконатися і пересвідчитись представники Міжнародного комітету Червоного Хреста завжди, і міжнародні представники Організації Об'єднаних Націй, правозахисники завжди. Ну і, власне, цього ж ми вимагаємо і від держави-агресора стосовно умов отримання наших військовополонених. Але ця необхідна допомога надається, і найголовніше, що хлопці зараз вже вдома, на українській землі, і вже мають можливість зв'язатися з рідними і найближчим часом побачити з ними. Ну і, звичайно, робота триває. Справді, Україна використовує всі інструменти, і, як слушно зазначив президент, ми вдячні за посередництво Об'єднаним Арабським Еміратам і під час цієї операції. І інші інструменти використовуються і будуть використовуватись для того, щоб повернути всіх. Пане Андрію, вам спасибі величезне. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був із нами. Насправді, вдивляємося в обличчя. Хочеться, аби всі на фотох тих, хто повернувся, розгледіли тих, кого чекають. І так, цей дзвінок, він найважливіший, коли дзвонять і кажуть, я вдома, мене обміняли. Важливо дочекатися своїх.